Ну, а Верховна Рада України сьогодні теж поринула в кримські реалії. Депутати ухвалили постанову Верховної Ради про заклик до Росії припинити зазіхання на державний суверенітет. До речі, жоден з депутатів, що обралися в Криму, за неї не голосували. Вони є або були у фракції партії регіонів після обрання депутатами. За цим документом парламент вимагає від Росії припинити зазіхати на державний суверенітет і територіальну цілісність України, в тому числі відмовитися від підтримки сепаратизму в Україні у будь-якій формі. Окрім того, Верховна Рада вимагає від держав-підписантів Будапештського меморандуму, а це Сполучені Штати, Росія та Велика Британія, підтвердити зобов'язання утримуватись від загрози силою чи використання зброї проти територіальної цілісності чи політичної незалежності України, і що ніяка їхня зброя не буде використана проти України. Василь Саф'янюк з Верховної Ради. Кримське питання сьогодні головне у парламенті. Олександр Турчинов одразу ж пропонує ухвалити постанову Верховної Ради і звернутися до держав-гарантів відповідно до Будапештського меморандуму Великобританії, США і Росії. Саме ці країни у 1994 році, коли Україна відмовилася від ядерної зброї, обіцяли нам безпеку та територіальну цілісність. Вимагає від Російської Федерації припинити кроки, які мають ознаки зазіхань на державний суверенітет і територіальну цілісність України. У тому числі відмовитися від підтримки сепаратизму в Україні у будь-якій формі. За таке звернення у парламенті голосували двічі. Перший раз його підтримали 230 депутатів, вдруге – на 16 більше. Жодного разу не голосували комуністи, а із 50 регіоналів – за лише 14. Та цього замало. Варто також створити депутатську групу, яка б виїхала в Крим і почала діалог. Переконаний голова Комітету з питань національної безпеки і оборони Володимир Литвин. Треба сформувати повноцінну делегацію депутатську, включаючи вихідців і тих, хто проживає в Криму, щоб ця делегація виїхала в Крим і вступила в контакт з депутатами Держдуми Ради Федерації Росії. Досить перегукуватись через паркани, як погані сусіди. Сформувати зараз делегацію мудрих, розумних, думаючих, авторитетних людей для проведення діалогу з владою, яка є на Кримському півострові, з людьми, які є в Криму. Нам треба діалог, нам треба спокій, розсудливість і твереза голова. Також парламентарі вирішили, що з центральної трибуни не варто робити емоційних та необдуманих заяв. Тож всі конфліктні та ідеологічні питання спочатку мають погоджувати лідери фракцій. Тільки за умов консенсусу в сесійній залі. Ми мусимо мати розуміння і совість, що на нас сьогодні відповідальність за країну. На нас відповідальність за кожну людину. Регіонал Нестор Шуфрич прямо із сесійної зали зателефонував голові кримського парламенту. Потім розповів про свою бесіду із Володимиром Костянтиновим. Каже, насправді кримські депутати хочуть лише розширення прав автономії. І ні в якому випадку не йдеться про вихід автономії зі складу нашої країни. Я переконаний, що ми знайдемо діалог і вирішимо під час діалогу всі нагальні питання, які турбують і кримчан, і в цілому всю Україну. Окрім кримського питання, депутати сьогодні зайнялися нарешті і власними пільгами. 301 голос за, і тепер народні обранці залишаються без матеріальної допомоги, безкоштовних путівок та службового житла. Щоправда, матимуть компенсацію на оренду помешкання. Попрацювавши до обіду, депутати таки вирішили трохи перепочити і, не закриваючи сесії, оголосили перерву. Тут, в залі під куполом, вони зберуться вже у вівторок о 10 ранку. Василь Саф'янюк, Ростислав Чомко, Сергій Семенченко. Факти ICTV.